Ми з великою нетерплівістю чекали на проголошення дати і канонізації блаженного Йоанна Павла ІІ. І ми дуже тішимося, що Папа Францискус вибрав цю дату 29 квітня, неділю Милосердя Божого. І це для нас велика подія. Блажений Йоанн Павло ІІ стане святим. Це дуже багатство для католицької церкви. Він же живий в наших душах, в наших серцях, в наших думках і буде нашим покривителем. Під час свого понтифікату Йоанн Павло ІІ, можна сказати, беатифікував і канонізував більше святих, ніж його попередники. Він хотів показати світу, що є можливо бути доброю людиною, святою людиною в нашому світі. І давав через ці беатифікації давав нам приклади. Не тільки тих святих, які жили в історії 20 років тому, 30 років тому, але сьогоднішніх. І думаю, що світ також потребував його прикладу. І по його смерті закликав його субіто санто, святий натихня, зараз. Бо ми людина прагне так, якогось прикладу, прагне цієї святості, прагне життя морального, щоб панував мир, радість і покій, мир в серці. І такою людиною був Іван Павло ІІ, і до такого життя він нас заохоплював. І для того, я думаю, що так швидко і церква також подумала, щоб і також його представити як блаженного, а тепер також як святого. А спосіб особливий Іван Павло ІІ буде також покривителем для нас, тут, для нашої церкви на Україні. Він відвідав нас у 2001 році. І ця візита глибоко запала в наших серцях. Я думаю так, що як для Польщі, так і для України. Він буде нашим покривителем і буде допомагати нам, щоб ми також вступили в Європейський Союз. Це дасть можливість нам ставатися кращими, жити гідніше і згідно з моральними засадами. Думаю, що також багато паломників з України поїде на цю канонізацію. І до цієї канонізації ми будемо старатися також приготувати, читаючи його проповіді, його енцикліки, бачити на різні фільми, про які кажуть про його життя, щоб приблизити собі його святість і його життя.